Якість навчання залежить не тільки від досвідченості вчителів, а й від умов, в яких діти отримують знання. Фоє школи номер 6, що знаходиться у мікрорайоні Західний Мирнограда, вже давно потребувало ремонту. І доки учні на дистанційному навчанні, тут розпочали ремонтні роботи. Замість старого линолеуму у нас буде тепер керамічна плитка. Це, звичайно, покращить і естетичний вигляд нашого фоє, і зробить більш безпечним пересування дітей по школі. Шосту школу щодня відвідує близько 400 дітей. До них цьогоріч приєдналися майже 200 учнів 5-ї школи. Тож питання ремонту закладу є вкрай актуальним. Дуже актуальна була заміна підлоги на загальноосвітній школі номер 6, тому що помимо учнів, які навчаються в 6-й школі, сюди були переведені 172 учні з 5-ї школи в зв'язку з реконструкцією. Ремонт підлоги – таке нагальне питання, яке було вирішено на сесії. Нам було виділено 269 тисяч. Ще наприкінці 2020-го при формуванні міського бюджету влада міста та відділ освіти склали список навчальних закладів, в яких терміново потрібно зробити ремонт. Тож фоє 6-ї школи ремонтують за кошти місцевого бюджету. Фойе 6-й школы как раз попало в список тех аварийных работ, проблемных работ, которые мы должны выполнять в течение 2021 года при подготовке к новому учебному году. Комплексная реконструкция, мы привлекаем внешние источники финансирования, а вот такие точечные работы мы выполняем за средства местного бюджета. І поки діти навчаються дистанційно, в школі киплять ремонтні роботи. Демонтированный линолеум, старая стяжка, заново залили новую стяжку, выровняли пол ровный, чтобы поверхность была. Приступили уже к выполнению плитки. Общая квадратура плитки занимает 186 квадратов. Я думаю, недели полторы, и мы закончим этот объект. Тож, як тільки завершиться карантин, на учнів загальноосвітньої школи номер 6 чекатиме оновлений та зручний хол закладу.